Закрили казино, вилучили наркотики, ДТП з маршруткою. Про ці та інші події в Запоріжжі і області. Далі коротко. ДТП поблизу зупинки вулиця Базарна. Водій вантажівки порушив правила дорожнього руху, проігнорувавши знак заборони, і ззаду в'їхав у пасажирський мікроавтобус. Ситуація ускладнилася ще й мовним питанням. Водій вантажівки виявився громадянином Туреччини, який не міг спілкуватися ні українською, ні російською, ні англійською. Учасники ДТП чекали на перекладача, та у підсумку водії без претензій один до одного погодилися скласти європротокол. 7 кілограмів марихуани. Її вилучили правоохоронці під час обшуку у 40-річного мешканця Запоріжжя. Окрім марихуани, у нього знайшли 10 грамів гашишу, півсотні порожніх зіп-пакетів, пристрій для куріння марихуани. Відкрито кримінальне провадження. А в селищі Приазовське поліцейські виявили підпільне казино. Маскувався ігорний заклад, звично, під лотерею. Там вилучили 8 системних блоків і моніторів, документацію. Пожежа в гуртожитку Таврійського університету в Мелітополі. 20 мешканців були евакуйовані, 18 вогнеборців на 4 одиницях техніки. За 17 хвилин після виклику повністю ліквідували загоряння на площі 5 квадратних метрів. Постраждалих немає, причини пожежі встановлюються.